Музична подія 12 липня на Дніпропетровщині відкривається другий український міжнародний фестиваль «The Best City UA». Найкрутіші українські та зарубіжні гурти виступатимуть просто неба протягом 3 днів на 4 сценах. Вже підтвердили свою участь у фестивалі «Скорпіонс», «Мумітроль», «Воплі Відапляса», «Ленінград» та інші. Захід відбудеться у парку відпочинку «Новоселиця» за 12 кілометрів від Дніпропетровська. Чому варто відвідати «The Best City UA 2013» розкажуть наші кореспонденти. 12, 13 та 14 липня українські шанувальники живої музики попрямують до Дніпропетровського парку відпочинку «Новоселиця». Саме тут вже вдруге відбудеться міжнародний музичний фестиваль «The Best City UA». На 4 сцени фестивалю вийдуть 120 виконавців – світові та вітчизняні рок-гурти. Особливий гість – легенда світового року гурт «Скорпіонс». На фестивалі вони відіграють спеціальний фестивальний сет «Rock'n'Roll Forever». Я горжусь тим, що «The Best City» может много интересного рассказать о нас и в Украине, и в мире. Best City – это не просто музыкальный фестиваль, это лучший музыкальный город рок-н-ролла под открытым небом. Это город, который наполнен украинскими традициями и колоритом. Это город, в котором 3 дня будут переполнять, перехлёстывать эмоции. Під час фестивалю «The Best City UA» свою нову програму представить британський гурт «Хац», а гурт «Мумітроль» вперше відіграє на публіці пісні свого майбутнього альбому, який буде презентований у серпні. В прошлом году на фестивале было более 50 тысяч человек, сейчас у нас по 7-8 тысяч заходов на сайт в один день, и мы рассчитываем, что в этом году людей будет гораздо больше. На фестивалі буде облаштована арт-територія, присвячена петриківському розпису. Також цьогоріч організатори приділили ще більше уваги комфорту глядачів. Повітря очищуватиме водяна система туманного кондиціонування і захисту від пилу. Вдвічі побільшає місць харчування. Порядок на фестивалі забезпечуватимуть 500 охоронців. Наші техніки посчитали, що для функціонування фестивалю в цьому році буде використовуватися 5 тисяч метрів ограждаючих конструкцій, 13 тисяч метрів кабелей електричних, 50 тонн, несколько грузовиків звука. Буде круто, буде мощно, і ми всіх приглашаємо на наш фестиваль, який пройде цим літом в Новоселиці. Світлана Пічугіна, Віка, новини.